На Куп'янському напрямку росіяни щодня намагаються прорвати оборону українських бійців. Снарядів, дронів і людей не шкодують. Тиснуть, як можуть. Нашим захисникам важко, але вони тримають удар. Наступна історія – це яскравий доказ того, що на фронті нас захищають справжні герої, про подвиги яких ми маємо знати. Обороняючи важливі позиції, Павло потрапив в оточення. Шансів вибратися не було. Йому на допомогу прийшли батальйонні розвідники і кілька пекельних діб. Він повз від позиції ворога. Вони виводили вояка з облоги. Деталі того, як усе відбувалося і чим завершилася історія порятунку, розповість Руслан Смещук. Достали поінт. Пацана, поінт, да, да. На відео Павло Кушнір. Ми зустрічаємося з ним та його побратимами з 41-ї бригади у безпечному місці в районі Куп'янська. Чоловік родом із Херсона, мобілізований під час інтерв'ю, небагатослівний. Відеокамери, схоже, боїться більше за обстріл. Як усі, заробітчанин. В Польщі робив. От, на будові. Історію про те, як Павло тримав важливу позицію біля залізниці, в деталях нам розповідає побратим Павла з позивним «Джокер». Ворог почав відсікати деякі позиції. Він з товаришем лишився на ГСПшки. І ворог їх відсік. Виходить, його товариш 300 був. Його вивели по-бистрому. І він, виходить, лишився там, на тій позиції. Я вам хочу сказати, важче і небезпечніше зайти і вийти звідти. Дорога смерті. Павло опинився майже у повному оточенні, але здавати позицію не збирався. За нами був той об'єкт, який потрібен їм. От. Але що ми не можемо було здавати, надати їм доступ. Але ще, якщо ми відступили, то були другі проблеми. Багато проблем було у нас. Потрібно було людям, котрі от тільки-тільки приходили, ротації, допомогти, розповісти, якось надати опит, то потрібно було все. Тобто ви місцевість там знали добре, так? Да? Ну, по той ситуації так. По той ситуації так треба було все розповідати, де як двигатися, де як прятатися. Якоїсь миті ворожі солдати заблокували Павла і стали підходити все ближче. Ах ти, ох, єсть, рядом. 2,5 години 500 метрів. Коптери не дають жити, просто. Джокер-розвідник. Саме він зрозумів, що Павла треба терміново рятувати. Швидко було розроблено план досить складної операції. За постійного коригування з повітря треба було пройти повз ворожі позиції. І зробити це треба було відкритою місцевістю. Вона була спланована на короткий час, там на певний час, коли це можна було зробити. Але вийшло так, що ми попали, і ворог почав штурмові дії. Довелося працювати майже під постійним ворожим вогнем та ховаючись від десятків російських дронів. Але Джокер усе ж знайшов Павла. З точки А перейшли на точку Б, там знову коптери нам не давали жити. Ми перебралися на точку С. І з точки С відступили на точку Б. І вже в цей відрізок, коли там можна було, вже я запросив, щоб він вже з СПшки змістився. Ну, це все контрольовано робилося. Він вже з СПшки змістився і, виходить, змістився на точку С. І в цей момент ми, виходить, вже його маємо забирати, і ми прилітаємо на точку С. В цей момент він там має бути, а він все вакуум уїжджає, виходить. І ми беремо пацанів 300-х, грузимо до себе і вилітаємо звідти вже. І я вже за ним летів. Рятувальна операція тривала 3 доби, але чоловіки вже знову продовжують воювати. Адже добре розуміють, ворог на Куп'янському напрямку постійно тисне, знову штурмуючи позиції наших захисників. Куп'янську зловий, для них це дуже-дуже вагома ціль. Чому? Тому що сюди підходить 5 ліній залізної дороги. І відповідно 2 з Російської Федерації. І для того, щоб швидше-швидше поповнювати свої запаси БК, техніки і особового складу, для них залізна дорога дуже має важливу роль.
Вояк із позивним «Моряк» розповідає, зараз росіяни зосередили тут багато сил. У повітрі вони мають перевагу. Ворог нас переважає, ну, не знаю, я не буду казати, в якому відсотковому відношенні, но суттєво переважає. Тобто, якщо наші хлопці виходять на вилазку, і це дуже небезпечно, коли вони йдуть, якщо вони стануть на одному місці і будуть довше, ніж 5 хвилин, це відсотки 80, що вони будуть уражені скидами. Скиди працюють, вони навчилися від нас, вони дуже швидко вчаться. Не треба створювати ілюзій, що вони дурні, тупі і т.д. і т.п. Є в них, є виключення, звичайно, але вони навчаються дуже швидко від нас. Ми пристосувалися до FPV-дронів, вони, на жаль, також зараз вже починають застосовувати ту саму тактику. Втім, Павлові дали трохи відпочити. Він з'їздив до мами в рідний Херсон, але там теж війна, місто під постійними обстрілами. Я тут був у відпустці, мені надали відпустку після от того всього кошмара, але що тут, що там, тут тихіше навіть, ніж у Херсоні. Хочеться, щоб вдома освободити, дуже хочеться. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепіт. Подробиці телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.